Після такого корисного сюжету пропоную смачно, корисно поснідати у нашого кулінарного експерта Чаби Бахаша. Ой, какая ты красивая. Дякую, Чаби, дякую. До речі, от, з білими волосами, от, це колір, да? І смотри, який обув вообще. Який це колір, знаєш? Це бусковий. Молодець. Бусковий, ну, сирень. Я чоловіки по-своєму бачать. Ти мені скажи, будь ласка, ага, будуть кабачки. Будуть кабачки. Ну, звісно, будуть. Сьогодні приготуємо рулетики із кабачків. Здоровому харчуванню бути. Що ми будемо? Так. Смажити, запікати? Що? Будемо, ну, по-перше, будемо смажити, але інгредієнти дивись на екрані. Для приготування кабачкових рулетів із начинкою з крем-сиру знадобиться кабачки – 2 штуки, крем-сир – 150 грамів, майонез – 1 столова ложка, сіль, перець, паприка, італійські трави, оливкова олія, часник – 2 зубчики, мікрогрін. Так, друже, що ми будемо робити? Ну, давай, Чаба. Ну, давай. Костя, ну ти знаєш, що доброго ранку. Він мені доброго нічого ранку не приніс. Все, для мене, давайте, напевно, кабачки. Відрізає попку. Хоп! О, ти вже отрізав наперед, так? Так, далі що? Як ми нарізаємо? Ну, давай от тонесенько. Покажи. Це задання зірочкою, Чаба, я тобі так скажу. Все, це як? Смотри, дивись. Ну, давай. Ну, спочатку одразу відріж от. Так, кусочок це не потрібно. І зробимо з них от такі, як це? Слайси? Слайси, да. Ну, майже слайси, це ще тонше. Скажи мені, будь ласка. От десь пів сантиметра. Пів сантиметра, це реально. Пів сантиметра, да? Все, є? 4 міліметри. Да. 3. А скільки штук треба? Ну, не знаю, давай хоча б 3 наріж. Дивись, скільки ти хочеш. Правильно? Я майстер логіки. Скажи. І ти, сама пишаєшся. Ти ж світлий, я розумію. Волосся дуже часто виправдовує, якщо десь не влучила. Так. Да. Все, хватить, хватить. Смотри, беремо. А що ти там сняли? Палала вже. Палала? Давай, солим, перчим. Давай, от тут. Давай. Да? Як у тебе справи, скажи? У мене, мені все бузково. Все бузково? Це такий прям стан душі. Скажи. Ні, ну це реально круто. Ну і я ж про це і кажу, що колір, він взагалі диктує настрій. Да. Манеру поведінки, мені так здається. Олію будемо змазувати? Да, ну а як же. Боже, Костя, який ти молодець, дивися, гарно впорався. Посолив? Посолив. Да, все. І давай одразу будемо жарити, да? Давай. Будемо смажити. Насправді, варіантів, рецептів таких подібних рулетів є безліч. Хто чим тільки не заправляє, хто що лише не закручує в ці рулети. Але ми, я так розумію, зараз такий класичний, так? Ну, класичний сиром будемо робити. А давай поки що, наші хочеш? Кабачки будуть жаритись, давай зробимо начинку. Ти чай. А, ну ладно. Ну, давай зробимо начинку. Я навіть згадуюсь, що буде в начинці. Крем-сир. Чуєш? Да. Там буде часник. Буде, молодець. Я вгадала? Да. Крем-сир, майонез, тебе прям. Дякую, Чабо. Смотри, дивись. Не тільки часник. Тому що кабачки дуже дружать з майонезом. Ну ж, друзі, вони навіть в магазинах на полицях трошечки поруч. Майонез? Так. Да. Вона часник буде такий кремовий. Це буде дуже смачно. Це якийсь подвійний удар. Подвійний удар? Дивись, дивись, як він сміливо. По тебе? І ти хотів, щоб це я робила? Я б так, знаєш, повз, вичавила повз на тарілку. Не виходить, так? Ну, так ти менше візьми. Ага. От один. Один достатньо? Достатньо. Достатньо. Ну, давай, розмішай тоді. А паприку? Розмішаєш? Паприку додаємо. Чуть-чуть покрасимо, да? Угу. Щоб був такий... Розфарбуємо його. Буде красиво. Живий колір? Живий, да. Дивлячись, що ти маєш на увазі. Що ти хочеш в кінці. Ну, оживляється, смотри. Так, так. Видиш, який красивий буде? Такий розовий. Чесничний. Чесничний, розовий. Так, да, що там?
Кость. Я не знаю, воно щось вимкнулося чи ні. Ти виключив його? Я нічого не робив. Ти виключив? Я смажив кабачки, нічого не робив взагалі. Ну ладно. Все, що там? Вона сама вимкнулася. Ну давай. Що давай? Ти ж довго ще... стоїш? Ні, ще рано. Що там? Рано, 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 рано. Рано. Ну давай. Зарано так зарано. Чим ти ще робиш такі рулетики? Ану, відкрий ще свої. Рулетики? Ну, я... Можна з помідором, з сиром. Я їх не роблю. Я їх... Я не сильно. Я сильно... Кабачки не сильно люблю. Це така гарна закуска. Але ти бачив, скільки користі в кабачках? Перебачу. Да, я бачу. Я, знаєш, от роблю його літку. Літку, да? Літку. Роблю його от кружечками. Так. Кружечками. Жарю його, от панірую. Потім викладаю на нього помідор, майонез і чесник. Укропчик, і чесник, да. От це любимий мій варіант, тому що мені завжди нагадує літо і нагадує море. Угу. Кабачки тобі нагадують море? Так. Да. Ну, мені кабачки нагадують дачу. Ну, дачу, так. Да. От цікава асоціація. Де кабачок, де море? А море мій. Боже, а я от задумалася. Мені здається, я на морі кабачки якось і не їм. Все зазвичай там кукуруза, раки, пахлава. Пахлава, кукуруза, та. Це ну, ще взагалі. Смотри, ми ж на морі, коли обично ну, орендуємо дім, знаєш? А, все зрозуміло. І коли на вулиці ти жариш, це ж круто. Ходимо на базар. Що там кабачки твої? Давай, ну, я заберемо. Що треба? Ти хочеш її просто так загортати? Я хочу, щоб вона закрутилась. Вони закрутилась, завертілась. Ну, Чаба, не певен, бо вони що? Такі крутяться, затовсті. Їх треба було тоньше трошки. Тоньше треба. Це як... Ну, ні, вже крутяться. Один, це два, крутяться. Я думаю, закрутяться інші. Ні, так а чого ні? Це теж закрутиться. Ні, ну дивлячись, яку силу... Ну, нехай ще трошечки, все, зараз, ну дайте. Все буде добре. Все буде добре. Не переймайся. Насправді їх можна і в духовці запекти. Так, да, можна і в духовці, але це так... Це я вам скажу з власного досвіду для пришвидшення процесу, тому що їх там більше влазить. І ти туди закинув їх ми і забув. Ми просто заради процесу ми полюбляємо в цьому процесі. Це вже, мені кажуть, приготування. Все, да? 2 секунди так. І будемо загортати. Загортати. Ну, а потім маленьке звірятко загортало себе фольгу. Ну що там? Ще ждемо? 2 секунди вже. І зараз все буде. Опа, це вже готове. Це вже готове, так? Да. Це готове. Так, да, це прям гарно. Так. Да. І це теж, смотри. Все. Угу. Опа. Ти думаєш, куди викладати? Я знаю, куди. Ось сюди. Я думав, у нас ще один там лишився. Все добре. Сюди будемо викладати? Так, да, так, да, так. Да, да. Давай. От, давай, от давай, давай, я заберу, займайся. Забирай, так от тільки не став на цей. Добре, добре. Ну давай вже закручувати. От на цей поставь. Зараз закручуємо. Так. Да. Давай. Костік. Йоуш. Міш. Можна ж на гарячі викладати, ну, правда? Ну, можна було б трошки подождати, щоб зачекати, щоб... Його. Ну, він зараз попливе, так? Да? Чи ні? Та, нічого страшно. Боже, як це зворушливо, коли чоловічі руки роблять рулетики, закручують. Видно, що Чаба не дуже їх часто робить. Давай бо так. Зараз ми це лишнє заберемо. Я просто думала, що ти з того боку будеш. З якого? З того боку будеш закручувати, і я тобі лишила. Опа. Це... Завжди шарпуєш. Шпатко будемо якоїсь? Ні, думаю, не треба. Не треба. Ці не зайві. Треба. Давай, Костік, мажте. Що? Так давай прямо тут, викладай сюди, прямо сюди. На давай. Що? Трошки? Да. Окей, окей. На, накладай давай. Туди, викладай. Давай, давай, давай. Сюди прямо накладай в тарілку, будемо тут загортати. Давайте, прямо поки ми закручуємо, то да. Нагадаємо давай. Рецепт наш. Давай, нагадаємо. Рецепт. Рецепт кабачкових рулетів із начинкою з крем-сиру. Кабачки наріжте тонкими слайсами. Посоліть, поперчіть і підсмажте з обох боків. Змішайте крем-сир, майонез, приправи, зробіть начинку. Вичавіть у неї часник та перемішайте. Намастіть смажені кабачки начинкою та загорніть їх у формі рулету. Прикрасьте страву мікрогріном. І от останній. Так. Дивись. Останній штрих-код. Прикрасимо.
трошечки. Мікрогрін, ну звичайно. Мікрогрінчик. Ні, ну сюди треба. І паприку ще треба. Додасть. Зразу буде гламуру. Гламуру. Ресторанний варіант. Давай вже влаштувати. Давай мені виделочку, будь ласка. Друзі, а можна вже? Ні. У нас часу не лишиться. Робить як вазу і квіти. Бачите, все дуже красиво. Ні, давай, трошечки. І це тобі? З паприкою. Ну все, все, все. Ці, все. Смачного. Подивіться, смачно. Яка апетитна смакота на вашій тарілці може опинитися саме на вашій кухні. Якщо ви це приготуєте. Чабо, дякую тобі. Дивись. Непогано. Не очікував. Ну це завжди смачно. Це ідеальна закуска. Всім смачного. І дякуємо, звичайно, за чудовий сніданок нашому кулінарному експерту Чабі Бакоші. І будь ласка. Продовжимо «Ранок вдома» рубрикою про свіжі кіносмаколики.